Dziękujemy. A to była europejska. Не піддавайтеся на провокації, у нас мирний протест, ми себе почуваємо мирно і позитивно. Нас просто нормально дискотека тут. Пісні європейського в українському виконанні, тобто ми у межах пісні вже інтегрувалися в Європу. А в межах країни інтегруємося, не переживайте. Просто ще не час. Я стою нормально. Повинні не повинні не звуки. Політично не вийшли не повинно. Прошу залишатися всіх на своїх місцях. Прошу не в'язатися в жодні сутички. Нас мирна акція протесту. Прошу розуміти, що будь-які заклики до агресії, що тим паче її вияви, є провокацією. Залишаємося всі на своїх місцях. Хто не розходиться в супер-галерат? Битися тепер не можна. Битися – це не андертальство. Пісня про нас з вами гайдамацька. Спортзал там навчати. Друзі, кожен день уваги. Вони 5 тому тітушки поламали навколо спалки, розусі починають полукувати там бергут. Бергут відповідно розвертається, шикується. Даже потім це можливо спортують на нас. Будь ласка, не піддавайтеся провокації. У нас мирна акція протесту. Ми тут тренуємо і танцюємо, співаємо. Будьте уважними і велике прохання чоловіків перейти на задній план. Шановні правоохоронці, просимо забезпечити порядок. Просимо забезпечити порядок і зривати нас від провокацій. Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Да.
Якщо мої друзі, хороша новина, хтось загубив свій айфон, по-моєму, 4. Недорого. Справді зголошуйтеся, що доведете, що він на ваш, він буде ваш. Thank you.
Я сам нещодавно був там, бачив людей у чорних масках, з якими сломами в руках. Це не ті люди, які є членами нашого Євромайдану. Ми всі з відкритими обличчями стоїмо за відкриті цілі. Ми тут для того, щоб продовжити боротьбу мирними методами. Прошу не піддаватися на жодні провокації. Що Майдан існує, і тоді приймається рішення. Не буде Майдану, повірте, тоді почнуть давити, щоб задавити Майдан і розтоптати його, інші розгубляться. Поки Майдан є, Україні будуть прийматися рішення. І спільнота світова буде підтримувати нас, нам нема чого боятися. Майдан повинен бути, це моє тверде переконання. Мені написали, що Петрос поїхав вчора ще на Майдан. Запитайтеся, де вони. Так. Так. Студія, що скоро передають, що у вас брата зірка там на Майдані. Покажіть картинку. Це провокації. Це провокації. Дорога, перейдіть і Беркус, ви перейдіть і Беркус. Все нормально. Так. Це одних, просто одна ставка грошей більше більше. Підписано 98,5 тисяч. Залишилося менше 1,5 тисячі підписів. І вона активно поширюється в інтернеті. Я хочу сказати, що взагалі планували до 6 грудня підписати ці петиції, а за 3 дні зібрано такі підписи. Це означає, що світова громада, українська громада, розуміють прекрасно. Повірте, скільки людей не можуть бути в якомусь незрозумілому стані. Всіма українцями, всіма людьми зараз керує здоровий глузд. Всі, чи ми налаштовані більш радикально, чи більш романтично, які в нас настрої, але ми всі розуміємо одне і те саме. Що на Майдані нам треба бути, зберігати спокій, мир і бути. Провокації однозначно будуть, тому що Майдан – це зараз єдина сила України і єдина влада України. Це Майдан. Це люди, самоорганізовані, ніхто тут ніким не управляє. Всі просто знаходяться. Одні знаходяться біля очів, гріються. Інші стоять біля сцени, танцюють, співають з групою гаданати. Інші пішли селитися, інші пішли їсти, перекусити. Інші стоять, просто гріються собі і розповідають якісь речі. Але Майдан тут живе. Це є наш дім. І це дім. І ми підемо, зразу нас ограблять. Повірте. Зразу прийдуть. Не можна
їх залишати без охорони, без світла. Світло нашої ліхтари. Я говорю мирні просто слова, люди, щоб вас просто заспокоїти. Не дай Боже, якщо починається зараз паніка, це найгірше. Все, тримайтеся. Тримайтеся, і я тримаюся за вами. Україна понад усе. Україна понад усе. Україна понад усе. Будь ласка, засоби масової інформації знімайте все, будь ласка, нам важливо. Спільнота, і ви пам'ятаєте, що всі чекають і хочуть зрозуміти, що відбувається на Майдані. Якщо я розумію, що заплатили людям, щоб вони розігнали наш Майдан, щоб вони розігнали наше зібрання. Я розумію, що, як кажуть, оплощена треба прийняти. Не треба приміняти, навіть якщо оплощена. Будь ласка, хай цей бюджет спалиться, бо він використовується не на мирні, не на конструктивні і не на корисні речі для України. Це провокація, це більше ніж провокація. Це переходить в категорію злочина. Злочина проти України, проти народу. Це зневага, зневага, чергова зневага. Будь ласка, журналісти, ідіть і дослідники, ми вас дуже просимо. Тому що наша мета, щоб нас був пульс, наш пульс, наша українська музика. Дякую, не піддавайте ще раз пам'яті, я вас прошу. Дивитися, що там, повірте, там багато жаль журналістів. Можна запитати?
хлопця. Тебе є дівчина? У нього є жінка і дитина. Йому є за що стояти на Майдані. Зараз він вам скаже про безпеку, про охорону, про праві сети. На Україні! Якщо ви приходили по той пам'ятник, ви бачили там групу молодих хлопців, які там постійно знаходяться. І ви знали, це не є провокаторами, як нас багато хто міг називатися. Наше завдання – це зовнішня безпека Майдану. Там створюється центр, який буде відповідати за зовнішню безпеку. Зараз я прошу хлопців, чоловіків, які бачать свою участь у безпеці даного заходу. І ходити туди і зголошувати. Ми постійно поновлюємо списки, робимо нові структури. Всі ми чули не один раз на сьогоднішній день, що в Київ зразена сила селена народів прозваних Тітуша. Це питло з арматурою готове розігнати нас тут за 300 гривень, яких йому заплатить. Ми готові протиставити їм свою силу. Зараз у правий сектор зголошено близько 200 молодих людей. Просимо всіх, хто має в собі таке бажання долучитися до охорони. Слава нації! Ми нікого не хочемо провокувати і нікого не хочемо вражати. Абсолютно мирно. Мирне зібрання. Будь ласка, зберігайте культуру всіх, це стосується, що мова йде за безпеку зараз, цього місця. Це місце є позитивне, світле. І в цьому місці запалюється вікно надії. Це місце надії, Майдан Незалежності. Тут має бути все правильно. Будь ласка, я звертаюся ще раз до всіх. Це дуже відповідальний момент. Всі чекають, коли всі ми змучимося, почнемо розходитися, і нас можна буде розігнати, а у крайньому випадку добити. Не треба, будь ласка, такі в голові навіть думок формати тих людей, які намагаються це собі як клас зробити. Всі це стосується. Спокій, спокій, ще раз спокій. Ми ще раз, ми, будь ласка, музика нас всіх має тримати у правильному настрої. Я прошу гурт Гайдамаки, які безцінні сьогодні, один з найбезцінніших виступів, які я знаю, для всього особисто. Марко, де рівень? Де рівень це? Це наша трансляція? Так, от цифри. Ага. От цифри, бачиш? Ці цифри мають рухатися. Це аудиторія? Підходьте, я так думаю, з правої сторони, доложити все вам буде.
Присвячуємо політв'язням Майдану. На фонарик, несіть до фонарика. Yeah.
Thank you.
спробую його перенажати кнопочку. Коротше, нічого. Ми з вами, пишіть мені, були на Майдані вже не раз. Будемо і завтра, і в неділі, і скільки треба. Слава Україні! Залиши його. Я поїхала додому, але я все одно з вами душею серце. Сподіваюся, що там все у вас нормально. Завтра після вас знову до вас. Тримайтесь. Перезагрузка, так? Не чіпайте, хай лежить, зараз все працює, хай тепло може покупити. І де ви зараз там інженіри, скандувати там, або я також зрозумів всю силу народу. Хлопці, працює, не чіпайте. Нас, по-перше, ніхто туди не запрошував. Дивіться, щоб не вибило інтернет. І навряд чи запросив. Щось перлайк. Закликали президента зупинити зачистку Майдану. Тут я його так попробував, він не виявляється. Також счетчик іде, все нормально. Депутатів Совєтський Союз, звернення Савіка до депутатів партії регіонів та пані Бондаренко. Добре, що потрібно, щоб люди запропонували свої економічні кризи. Наприклад, в кожному районі є державні дорожні підприємства, які можуть будувати дороги за реальні ціни, сигнал є, і без відкатів. Пока. Є. Результат європейської дороги і по всій Україні нові робочі міста. З повагою, Володимир. Ні, я просто посміялася на рахунок, щоб були реальні ціни без відкатів. Я так думаю, що в Україні були реальні ціни без відкатів, до себе боятися. Скільки я їжджу в Європу, від 2004 року, мене постійні концерти в Європі. У мене зараз велика проблема, я маю бути 1 числа в Брюсселі. Там мене запросили бути членом журі на національному відборі співаків Євробачення від Бельгії. І для мене велика честь, що мене українська співачка запросили бути в журі Бельгії. Це одна з найважливіших країн Європи. Для того, щоб допомогти вибрати гарну пісню на Євробачення. Я буду першого в Брюсселі, тепер не знаю, чи до пізніку. Сьогодні у нас були цілий день переговори. Вони бояться, що я під людину не прозвіду, але я сказала, що я не можу покинути Майдан зараз, поки що. І я не можу їхати, навіть заради концерту. Так, тепер. І з друзів, стою тут. І зранку. І ми дуже хочемо запевнити пісню. От просто зрозумійте, можливо, той, хто дивиться онлайн-трансляцію, ми розуміємо. Люди добрі, ми стоїмо тут, нормально, там постійно критикувати, стільки вже. Що тут лунає, там щось там це, і ми не можемо постійно говорити тут про мову. Було максимально, чекай, сімкам було максимально. Треба стояти тут вдома, просто ми зараз тут єдині вдома, на кухні. А свобода ні, свобода вона припиняє вже в 12. Свобода там тусувався, чувак. А от він стоїть. Ага, а це він. Багато ще смс-ок, які я буду вам читати. Вітальні справи. Про саме я була на Майдані. Прага з вами. Ну, звичайна вебка. А тут аж дві камери на связі. Чекайте Європа на правду, чекають Україну в ЄС. Разом ми сила. Відстоїмо свій голос до кінця. Слава Україні! Дорогі друзі, шановні справжні творці історії, вчора була написана найганебніша сторінка нашої історії. Її написала влада на чолі з президентом України. Вони відвернули нас від нашої мрії, від нашого майбутнього. Вони вправили нас в нашу мрію. Але ви знаєте, найкращі сини і доньки. Боря цю історію саме тут. Ви є найкращими синами і доньками України. Тому що ви відновили віру в Україні, віру кожного, мільйонів людей. І владі не вдасться втрати нашу землю. Це тільки початок. Це тільки початок. І влада боїться всіх людей. Мільйонні люди. Це тільки початок. Ми обов'язково дотримаємо.
царя сьогодні народ прем'єра пісні про метро. Які все придумали, чарці? Київське метро. Прем'єра. Будемо помилятися, будемо, знаєте? Ще раз, шановна громада, слухай сюди до вашої уваги, пісня одна. Thank you.
світі. Вони показують українську музику таку, яку часто ти хочеш чути. Я зараз вийду, слухайте, зараз просто рівна година. Ви знаєте, що скільки нас, наш дім нас завжди оберігає. І ми маємо нашу добру традицію. Я ще раз хочу сказати, у нас дуже-дуже мирна акція. У нас дуже мирний дім. Майдан Незалежності – це наш дім зараз. Ми тут живемо. Живемо вже на перший день, на першу ніч. Ми знаємо, що в цьому домі народжується те, що ми, про що ми мріємо. Ми хоч і знаємо, що довкола по всьому периметру дуже багато розставлено військових, умовних, церков, я не знаю, я просто сподіваюся, що ті допомоги вирішують, і не коли, що там, кому погано стоїть. Я думаю, зараз треба з певністю заспівати те, що нас оберігає. Сеня мера України, і слава, і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Цього Майдану. Не як політик, а як громадянин України. І постійно, кожну ніч, вона тут була, тут чергувала. Христиан Анатолій Степанович. Доброї ночі, Київський Майдан. Вітаю вас. Просто, щоб бути до нас, я почну з короткого анекдоту. О такій холодній розсоманій рано. Мама зранку буде сина. Вставай синку до школи. Визвоняй. Уже будинку разів зазвонили. Вона є там машин, визвоняй. Уже каже сніданок, там уже спів. Все одно не встає. Врешті-решт домовилися. Син назве дві причини, чому він не хоче йти до школи, а мама дві причини, чому він не мусить йти. Ну, син починає першим. Каже, мамо, усі учні школу ненавидять. Там не цікаво, там мушка, а тут всі спадусь на вулиці. Ну ладно, зарахували. Друга причина. Чи тобі також школу не маю? Діти навчаються, займаються своїми справами, батьки не ходять на збори. Ну добре. А тепер мама
скажи, чому я тобі мушу йти? Мама подивилася на нього мудрими своїми дядьми очами і каже, перше, синку, тому що тобі вже 57. А друге, синку, ти директор школи. Якщо ти не йдеш, тоді ніхто взагалі не йде. Я переконаний, не те, що будили нас на квашу. Тут багато, ти не спав уже багато ночей, і ми стоїмо тут самі. Підніміть руки, це я знаю вже їхнє запитання, але спеціально для російських телеканалів. Кому платили за участь у мітингу? Є тут такі? Немає. Це для російського телевізія, Владимира Владимировича Путіна. Щоб вони не спотворювали картину України, які не є. Якщо повернувся з фільмом Савика Шустера. Ви не знаєте, як воно починалося, і говорили, що в російський фільм на Інтері не давали слова лідерам опозиції, врешті-решт проламали ситуацію. А знаєте, чим Савик завершив цю студію? Кліпом «Океану Ельзи». Між нами впала стіна. Молодець Савик! Тому що насправді стіна впала. Це стіна довіри. Всі знали. І ми зараз знаємо, тут всі розумні люди. Європа була готова підписати угоду сьогодні без жодних умов, уже вчора. Я нікого не запитав. Він втратив довіру не тільки українського народу, європейських партнерів, навіть довіру в своїй партії власні, в своїй фракції, в своєму уряді. Він кинув їх ці, кинув їхньою мовою. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, зараз дуже багато розмов і в студії, і віце-прем'єр, і міністр, як подібника називали, скільки нам треба мільярдів від Європи для того, щоб. Називають цифру 160 мільярдів, а зараз називав 350 мільярдів Європи, значить, повинна нам дати, для того, щоб у нас були мільти, а не мусора, щоб був суд нормальний для всіх, щоб були умови гідні для всіх. Абсолютно дурниці. Але думайте суть. Одне просте питання. Візьмемо рейтинг Форбса, 100 найбагатших людей країни. Скільки із них прийшли сюди, або публічно сказали, ми вимагаємо йти в Європу. Багатьох, знаєте, Порошенко, практично я не чую. А питання, кому ці мільярди йдуть, які європейці дали на віки? Кажуть на підтримку підприємств. Вони ж приватні. Приватні підприємства. Замість того, щоб зробити їх конкурентними, вони купують по 200 мільйонів доларів, я не думаю, це реальні цифри, будинки в Лондоні, купують футбольні клуби, купують ці маєтки і так далі. І я сказав у Савіку, коли запитав віце-прем'єр, а що треба робити? Буквально вирвав мікрофон, бо там вже була така ситуація, і сказав. А так як є джерело, зібрав цих ребят олігархів і сказав, граждані олігархи, я коли був під час інаугурації на пост президента Віктора Януковича, першою метою своєї діяльності назвав інтеграція в Європу, перевірки. Так от для того, щоб я, Янукович, виконав цю мету в інтересах народу, який стоїть на вулиці. А ну-ка, граждані олігархи, збросьте для страни. Попродавайте ці свої монетки і підніміть свої підприємства. Не треба в бюджет. Просто зробіть, щоб були робочі місця. Він з ними так не говорить. А тут ясно зрозуміло, хто зібрав цю асоціацію. Янукович, і вся та когорта, ребят, які піднімаються кончим постійно, включаючи останній суд. Не піддавайте за ці речі. Наша акція абсолютно конституційна законна. Я в цій країні говорив ще раз, якщо нас чують такі люди в формі, вам статут і конституція, і закон дає право не виконувати завідомо злочинні накази. Якщо ви не скористаєтеся і будете розганяти мирних людей, які ніколи стали загрози, дивіться, попереджаю зараз. Як офіцери полковні. Поки у вас будуть проблеми. Відповідальність має прізвище. Це все фіксується на відео. Жарти з українським народом. Не пішли. Слава Україні! Слава! Друзі, які ми всі класні. Ми провели 8 днів тут разом. І ми будемо і далі разом, друзі. Я впевнений в цьому. Ми будемо і далі разом в Європі. Як цього б не хотіла влада, але ми і там, і ми будемо в Євросоюзі. Друзі, я впевнений, ми єднаємось, ми прикохаємось, ми любимо один одного. А зараз я надаю ще одне слово людині, з якою я познайомився тут на Майдані. Вона це дуже. Так, я живу з нею біль, проводжу час у цю дружину, вона вже моя дружина родна, я груз.
вам сказати, що увага, підписано 99,660 тисяч голосів. Залишилось 340. Ми вами з вами вимали всі тримайтеся. Знаєте, треба переходити зараз на нас, очікуємо повністю очікування по всьому периметру. І в нас немає можливості завести селярку, немає можливості завести багато речей. Ми мобілізуємо зараз в цьому такому форматі. І тому ми не можемо дозволити собі давати на повну потужність апаратуру. Але я хочу сказати, друга ніч, вона дуже важка. У нас взагалі виключилося світло і виключився звук. У нас нічого не було. Ми ходили, робили імпровізовані переводи, просто працювали лише самі собі. Ми поставимо зараз в режимі фонової музики, найкращі пісні українських виконавців, які відповідають нашому зараз настрою. І просто переходимо в режим таких постійних поголошень і фонової музики. Я хочу, щоб ми тут залишалися зараз на нас, дивиться дуже багато людей. Просто так. Да. Ми живемо, це наш дім, ми в ньому живемо. Хто хоче чаю, хто хоче перепочити, канапки і все. Будь ласка, мужні люди, я вас просто прошу, пам'ятайте, що пустого місця на Майдані не може бути. Нам потім наші діти скажуть дякую. Спасибі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Загубився чорний рюкзак, там був, стояв, там де екран. Будь ласка, так, дружні, пошукайте між собою, хто помер цей рюкзак, чорний рюкзак, як пропишіть його.